Працівник патрульної служби систематично одержував неправомірну вигоду від одного з приватних підприємців міста Хмельницького за те, що він не створюватиме перешкоди у здійсненні нею підприємницької діяльності на території міста Хмельницького. То була діяльність, пов'язана із реалізацією алкогольних напоїв без відповідної ліцензії. За серпень-вересень загалом він отримав нами задокументовано 2100 гривень неправомірної вигоди. Взяли його, коли він отримував чергову суму неправомірної вигоди, зокрема 1000 гривень.